Звонит мне мэр и говорит: смотри, те команды, что я говорил, никому не продлевать, так и быть, то, что мы уперлись в решение сессии Киевсовета, всех продлеваем до апреля месяца, до 1 мая. Я говорю: хорошо, говорю, я сейчас отмониторю, кто там у нас, ну и тогда будем продлевать. Прихожу к этой Осе малой и говорю: так и так, есть поручение мэра, мы обязаны человеку продлить до 1 мая. Кому? Я говорю: и на меня луп-луп смотрит. Так у него там задним числом. Я говорю: еще раз тебе объясняю. Поручение мэра нужно сделать типа эти договора. Еще раз тебе говорю, продлеваешь, а дальше бухгалтерии я ставлю задачу. Ты что непонятного? Короче, пока я на нее не рявкнул, она не сделала. Понял, понял. Смотри, еще какой момент. Там что-то мне Белорус набрал. Вот, я завтра к нему бегу, он говорит, там какую-то информацию он хочет мне какую-то интересную подсветить. Я понял. А, да, а объясню, какая может быть информация. Вчера ко мне подходит и там говорит, хочу пошептаться. Он говорит, да там у нас типа а-ля предпринимательша, она когда-то типа заплатила точку за точку 100 тысяч. Вот. Ну и, короче, ни дня не стояла, там лясин-трясин, а у нее тут точка, типа, ее убрали на миллион, и вот она, типа, дает 5 гривен, вот, и не надо, чтобы она, типа, якобы стала. Я говорю, смотри следующий момент, смотри, чтобы это не была торпеда, потому что... 100% сейчас... Это он заплатит или за кого? Да. Так она же за границей, ее же нету. Ну, послушай, я ж не знаю, с кем он общался, я говорю... Будь осторожен, говорю, потому что можно заработать, но, говорю, к этим 5 будет там год условно, что ему надо. Я понял. Очень удобно вкинуть вброс, понимаешь, а людям же что, дай только прокинь там, прокуратура города, прокуратура, что не Папа Римский. Ну, пускай прокуратура придет, ну, покажем прошлый год, покажем этот год. Молодость и чудес, самовручение повідомлення. Про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 пункт кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368, частиною 2 статті 364 ПК України. Те, що він підозрюється у зловживанні службовим становищем, тобто умисному з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для іншої фізичної та юридичної особи, використанням службової особи службового становища, всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки, тобто вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 364 ПК України за підставу. Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі Солом'янського управління поліції спільно з Солом'янською окружною прокуратурою викрили корупційну схему розміщення атракціонів та точок торгівлі на території столиці. До її організації та функціонування причетні керівництво комунального підприємства виконавчого органу Київради. Відповідно до розробленої схеми, фігуранти, зловживаючи своїм службовим становищем, за певний грошовий відсоток лобіювали інтереси дружніх суб'єктів господарювання щодо пролонгації укладених договорів на розміщення об'єктів торгівлі та атракціонів на території Києва без електронних торгів. Також продовжували вже недіючі договори на підставі протоколу засідання комісії, яка фактично не проводилась. Згідно з висновками фахівців, від таких дій сума збитків від укладання додаткових угод щодо пролонгації склала майже 600 тисяч гривень, а сума, яку недоотримав бюджет у зв'язку з непроведенням процедур електронних торгів з продажу локацій об'єктів торгівлі, становить понад 5,7 мільйона гривень. На підставі отриманих доказів одному з учасників схеми, виконуючому обов'язки керівника комунального підприємства виконавчого органу Київради, повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Цього ж дня були проведені обшуки в приміщеннях двох департаментів КМДА. Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази з метою притягнення усіх причетних до корупційної схеми осіб до відповідальності.